Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні піде мова про безкоштовну енергію, яка є навколо нас в необмеженій кількості, і водночас яку дуже-дуже мало використовують люди. От я живу в центральній Україні, не знаю, як у вас, пишіть в коментарях, але у нас, в цій місцевості, що я живу, дуже мало використовують ці джерела енергії безкоштовної. Хоча це, я вважаю, це найкраща енергія. Її не треба транспортувати, десь перекачувати, як той газ, возити. Вона є уже у всіх вас на ваших ділянках. Вона вже є. Її треба тільки просто навчитися брати правильно і брати цю енергію і заносити в свій будинок, перетворювати в інші енергії, види енергії, які нам більш потрібні там для наших споживачів, там електрика, наприклад, сонце і т.д. Ну, наприклад, сонячна енергія, от почнемо з неї. Сонце є завжди і усюди, ну її тільки нема вночі. Наприклад, мені, моєї 8-кіловатної сонячної електростанції, яка мені обійшлася всього-навсього 2300 доларів, у мене про це теж є відео, можете знайти плейлисті, там в мене будуть силочки в опису під відео на всі мої альтернативи, на кожний плейлист, там все розкладено по полочках. О, обійшлась мені моя сонячна електростанція на 8 кВт, всього-навсього 2300 доларів, без інвертора, ЕКБ, на активні нагрузки, бойлер, електроплитка, те, що найбільше тягне з наших карманів. Я, звісно, не відмовився від електроенергії, ну, мережевої, і плачу там тільки за споживання холодильника, насоса і ще якихось таких приладів, яким не підходить постійний струм і треба. Це у мене зараз виходить приблизно в такий період літній, коли хватає сонячної енергії 50-80 гривень. 50. Якщо б я використовував ще й всі свої активні нагрузки, теж збрав би з мережі, то це було б 300, 400, а може й 500 гривень. Тобто оцей бойлер, електроплитка, готування їжі, електрочайник, оце більше всього натягує. Як мені її вистачає? Коротенько, в двох словах. Оцієї сонячної електростанції на 8 кВт, ну це, собственно, самі панелі і маленький такий примітивний контролер, який школяр може зібрати, релейний. О, мені оцієї енергії вистачає десь приблизно з начала березня, з початку березня, кінець лютого, початок березня, вже і на все вистачає, навіть і на опалення в сонячні дні, і там я вже і тепловим насосом майже не користуюся в березні. І аж до листопада. І ще дивлячись якийсь листопад, який листопад якого року, буває тільки до початку листопада, а буває аж до середини листопада, якщо сонячний листопад, хватає сонячної енергії. От так, на все. Я вам кажу, буквально на все. Це і опалення, бойлер, ну вже листопад, жовтень і березень, квітень, це опалення по-любому. Так от цього хватає мені. О, плюс у мене ще є сонячний колектор, він теж використовує сонячну енергію, тільки там уже теплова сама енергія, повітряний сонячний колектор, 6 метрів квадратних. Так що, коли є сонце, я вам так скажу навіть, коли є сонце цілий рік, нема різниці, який це день року, зимовий, декабрський, там, грудневий, там, січневий місяць, будь-який зимовий день, я вже не кажу про літній, весняний чи осінній, мені, якщо є сонце, вистачає енергії самого сонця на опалення свого будинка, опалення, ГВС, гаряче водопостачання і електроплитку. Уявіть собі, тільки коли є сонце. Звісно, ви зараз питаєте, а якщо нема сонця? Ну, якщо нема сонця, це, як я вже сказав, оці від листопада до березня, я просто собі вмикаю тепловий насос. І ніяких проблем. Саморобний тепловий насос, заходьте, в мене теж є він. У мене не такий той дорогий, я б сказав, що він навіть самий дешевший і найпростіший на цьому ютубі. О, і я його просто користуюсь, коли нема сонця, у мене за все відбувається тепловий насос. І все, ніяких проблем, опять же, мені вже навіть дрова не потрібні. Я раніше топив дровами, палив дрова. От, і ну, хто знає, що це таке топить дровами, я розповсюджуватися не буду, але це величезний гемор. Це дуже важко, трудозатратно, время затратно, фізично затратно, а тепер вже й дорого.
Просто дорого. Топити дровами стало просто дорого. Я вже не кажу про всі останні оті, побочні ефекти оцих дров. То насіння, різання, складання, ті всі фізичні затрати. От. Так що тепловий насос мене виручає, коли нема сонця, без всяких проблем. Ще є в мене і вітрогенератор. Ну, от він, вітрогенератор зараз у мене працює, але коли він працював, теж його, в принципі, величенький в мене такий досить він був. Зараз його трохи зменшую. Але його хватало на бойлер, ну, там, і підігріти ванну кімнату, коли є вітер. Але я б на вітряк вам не радив би надіятися. Оце найкраща така, на мій погляд, альтернатива от з мого опиту, з мого досвіду, опиту, от, користування, скільки я вже не один рік їм користуюся. То це тепловий насос на першому місці, це взагалі альтернатива, яка не потребує ні вітра, ні сонця, ніяких там цих факторів. Вам треба тепло, теплова енергія, ви пішли, вмикнули, воно працює, воно перекачує це все тепло. У мене з землі вода, вода, тепловий насос, там дивіться, теж я розказую. Хоча можна і кондиціонером опалюватися, звичайним, якщо у вас немає доступу до води, там, ну, важко до неї дістатися, або дуже глибоко, або якась лімітована скважина, там 100 літрів в час і більше не вийде. От, якісь проблеми з водою, то можна взагалі ставити повітряний тепловий насос і досить непогано теж буде дешевше навіть дров, отаке опалення, навіть кондиціонером. Ну, хоча б, щоб він був той кондиціонер більш-менш пристосований до опалення. Там зимовий комплект у нього має бути і все остальне таке. Щоб хоча б трохи пристосований. От, і оце я хотів сьогодні сказати, чому люди так мало використовують оці навколишні безкоштовні джерела енергії. Як я вже сказав, хтось може сказати, воно коштує дорого, щоб його зробити. Недорого воно зовсім коштує, якщо з цим з розумом підійти до цього питання. Я вже сказав, скільки коштує моя сонячна електростанція на 8 кВт. Це взагалі найдешевша сонячна електростанція, яку я бачив в Ютубі, і таких нема дешевих. О, тепловий насос мені теж обійшов щось 500-600 доларів, ну зараз трошки все подорожало, хай 700 доларів, но 700 доларів візьміть, переведіть в гривні, да, і порівняти, якщо навіть з машиною дров, що зараз коштує от машина дров, да, тут зразу навіть дуже точних підрахунків не треба робити, вже в голові вирисовується, що дійсно тепловий насос вигідніше навіть дров. О, сонячний колектор, теж він там мені не дуже. Що таке сонячний колектор? Це звичайний ящик під стіклом або полікарбонатом. Ну, в мене є, до речі, відео, чому полікарбонат краще за стекло там чи інші. Ну, на мій погляд. Ну, я, в принципі, це навіть і доказую там. О, там теж в мене про це є. Ящик під цим, ззаді втеплений, вентилятор, все, це вам і сонячний колектор. І якщо він досить величенький, то він і нормально буде давати тепла. Звісно, маленький робити не цікаво і невигідно, ну, що з нього получиш. А якщо от такий, як у мене, 6 метрів квадратних, то це 2,5-3 кВт взимку. У мене теж є там відео, я показую зимою, як він працює, як він дує, температура, яка в ньому досягала там таких значень. Ну от і все, ще раз. Використовуйте побільше оця енергія, яка навколо нас. Ну це ж безкоштовна енергія. Її просто треба навчитися брати. І все. Вона вже є. Вона просто вже є у кожного. Сонце світить у кожного, земля є у кожного, скважина майже в кожного, і вода, доступ до води майже в кожного. Ну, я вже сказав про повітряні теж можна. Чому цю енергію не використовують? Оце мене просто дивує, це я не розумію, це нелогічно, незрозуміло для мене. Спочатку втеплюємося, втеплюємо будинки свої, робимо всі заходи по енергозбереженню, енергоефективності, потім робимо альтернативу. На моєму каналі вже є куча контенту, як це зробити недорого, ефективно і не гірше заводських отих варіантів і стандартних схем сонячних електростанцій чи теплових насосів, які дуже-дуже дорогущі. Ну от і все. Заходьте, дивіться, все є. Всім до побачення, до слідуючих відео.